Далі ж. Я постараюсь дуже швидко, ну, до 4 годин завершити. Ні, тут насправді, якщо дуже швидко робити, ми зараз довго не будемо, але просто вже хочу сьогодні це все розглянути, щоб після. Далі, переходимо до пункту 3.5 поля. Переходимо до пункту 3.5 поля. Я навіть ось тут почну, щоб деякі речі. Поля. Поля. Значить, до значення поля є одна важлива відмінність до значення кільця і групи. Значить, множина P означення. Означення. Множина P. Що містить яка містить щонайменше два елементи. Оце принципово. Тобто вона не просто має бути не порожньою, а вона має містити два елементи. Тобто одноелементна не підходить. Значить, множина P, яка містить щонайменше два елементи, і на якій визначено дві бінарні операції додавання і множення, бінарні алгебраїчні операції, дві бінарні алгебраїчні операції, називається поле, P відносно операції додавання і множення поле. Якщо виконуються наступні умови, перше, P відносно операції додавання і множення комутативне кільце з одиницею. Комутативне кільце з одиниці. P відносно операції додавання і множення комутативне кільце з одиниці. І друга умова. Для будь-якого елемента А із P відмінного від нуля існує елемент А в мінус першому із P, тобто існує обернення такий, що А на А в мінус першому дорівнює А в мінус першому на А і дорівнює одиниці. Тобто, якщо у вас комутативне кільце з одиницею і кожен елемент відмінний від нуля має обернення, то тоді це поле. Або дивіться, умову 2 можна замінити на умову 2 штрих. Тобто або 2, або 2 штрих байдуже. Умова 2 штрих звучить коротше. Мультиплікативна група кільця P має бути P без нуля. Тобто лише один нульовий елемент не має мати обернення. Тобто лише 0 не має оберненого елемента. Оце або 2, або 2 штрих, це одна і та ж сама умова. Просто 2 штрих записується коротше. Так? Так. Прикладами полів. Приклади полів. Так, оце я витираю, я просто не хочу все витерти, щоб зараз воно пошвидше було і одразу ссилки на дошці. Приклади полів. Це найменше поле, яке ми з вами зустрічаємо, саме найменше в нашому житті в шкільному і так далі, це поле раціональних чисел. Відносно операції додавання і множення. Будь-яка інша підмножина раціональних чисел відносно операції додавання і множення поле не дає за рахунок того, що у вас випадають там обернені елементи або щось інше. От множина цілих чисел поле не утворює. Чому? Тому що немає обернення. Да? Наприклад, для двійки немає обернення. Оце найменше поле раціональних чисел. Далі поле дійсних чисел відносно операції додавання і множення. Тепер
Приклад скінченних полів. Це оці так звані поля Галоа. Галоа, про якого я сьогодні згадував. Це Z5 відносно операції додавання і множення, оце кільце утворює поле. Z5. Ну, насправді, утворює будь-яка множина ZP, де P – просте число. Z2 буде полем, Z3 буде полем, Z5 буде полем, Z7 – поле, Z11 – поле, Z13 – поле, Z17, Z19, Z23, 29, 31, ну і так далі. Зрозуміло, да? Коли у вас тут стоїть просте число. І лише для таких N у вас буде просто, це буде поле. Значить, оце поле. Ще приклад поля, ще приклад полів. Множина, якщо ви розглянете, наприклад, множину Q, і ми позначимо так, у квадратних дужках корінь із двох. Q у квадратних дужках корінь із двох. Це множина усіх елементів виду. А плюс B корінь із двох, таких, що А і Б числа раціональні. Q коренів із двох, це множина чисел виду А плюс Б коренів із двох, де А і Б – раціональні числа. Так от, виявляється, ця множина Q коренів із двох відносно операції додавання і множення також утворює поле. Ну, забігаючи наперед, це поле міститься де? Між Q і E. Зрозуміло, так? Да? Ну, от вже ви можете індукувати поняття підполя, да? От ми розглядали підгрупа, підкільце. Тут, очевидно, можна дати означення підполя. Так от, Q буде підполем цього поля, а це поле буде підполем поля дійсних чисел. Да. Кратні корінь з двох, чи... Не зрозумів ще раз. Двох, що він робить в цій чисельності? Просто число. Тобто це числа такого виду. Наприклад, 1 мінус корінь з 2. Оце число належить до Q коренів з 2. Тому що А дорівнює 1, Б дорівнює мінус 1. Да? Наприклад, 1 поділити на корінь з 2. Чому? Тому що А дорівнює 0, а Б дорівнює 1/2. Правильно? Ну тут насправді при доведенні, що це є поле, от треба довести, що обернений до чисел такого виду є числом саме такого виду. А от доводиться яким чином? Домножається на спряження. Не зрозуміло, так? Дивіться. Я хочу довести, що 1 поділити на А плюс Б коренів із 2. Тобто якщо я беру число з цієї множини, і шукаю обернення, то обернення також належить сюди. Яким чином, що мені треба зробити? Мені треба домножити оцей вираз і поділити на спряжений до знаменника. І тоді що я отримую? Чисельник у мене буде А мінус Б коренів із 2, а у знаменник у мене буде А квадрат мінус 2Б квадрат. Правильно? І це дорівнює, як я можу розписати? А поділити на А квадрат мінус 2Б квадрат, правильно? Плюс мінус Б поділити на А квадрат мінус 2Б квадрат коренів з 2. Правильно? Тобто я показав, що обернене число такого виду є також числом такого виду. Тут, знову ж таки, от конкретно в цій задачі виникає тонкий момент. А як довести, що знаменник не буде дорівнювати нулю? А легко і просто. Якби знаменник дорівнював би нулю, то корінь з двох був би яким числом? Раціональним. А корінь з двох число ірраціональне. Значить, знаменник там ніколи нулю не дорівнює. Значить, це добре і чудово. Да? Значить, ось таке.
Далі, наступне твердження, яке треба було б розглянути. От навіть не знаю, де витерти, бо наші то є там, а там. Ну давайте ось тут вже всі побачили. А, от витер зарано, може витертили. Наступне твердження, твердження 7. Кожне поле є областю цілісності. Якщо P відносно операції додавання і множення поле, то тоді P відносно операції додавання і множення область цілісності. Твердження 7. Кожне поле є областю цілісності. Кожне поле є областю цілісності. Кожне поле є областю цілісності. Дивіться, що таке поле? Що таке поле? Це комутативне кільце з одиницею, кожен ненульовий елемент якого має обернення. Правильно? А що таке область цілісності? Це комутативне кільце з одиницею без дільників нуля. Правильно? Значить, для того, щоб довести, що кожне поле є областю цілісності, нам треба довести, що в полі немає дільників нуля. Да. Зачем називається комутативне кільце з одиницею усі нульові члени якого мають обернений полем, якщо в нього вже є назва комутативне кільце з одиницею, кожний член якого нульовий член. Це просто для зручності чи це має більший сенс? Воно має більше сенс. Зараз. Насправді дивіться, в чому полягає ідея оцих назв? Група, кільця, поле. Те, до чого ми звикли, ну, будемо казати так, для нас зі школи, от що ми звикли? У нас множина дійсних чисел. Множина дійсних чисел володіє всіма цими умовами. Множина раціональних чисел. Тобто, насправді, аксіоми поля ми списували, дивлячись на множину дійсних чисел. Я не пам'ятаю, здається, не вам казав, може вам казав, філософія математики проста. От з точки зору філософії, яке б абстрактне поняття не було, рано чи пізно воно має своє застосування на практиці. Це підтверджується багатьма прикладами, які у нас були, ну, які були в історії математики. Ну, самі такі приклади, наприклад, комплексні числа. Ми ще їх не вивчали, будемо вивчати. Коли їх придумали Вієт, там Кампанія, Кардана і всі прочі, вони були зовсім абстрактні. Ну, що таке уявне число? Корінь квадратний з мінус одиниці, да? Або розв'язок рівняння х квадрат плюс 1 дорівнює 0. От що воно таке? Його немає, пощупати не можна. От якщо є один мамонт, ви його можете пощупати. Якщо вам мають дати одного мамонта, ви врешті-решт його також можете пощупати, коли вам дадуть цього мамонта. Хто вам винен, да, або ви маєте бути. Тобто все можна пощупати. А що таке і? Бог його знає. Так от, виявляється, комплексні числа застосовуються у фізиці, а саме у радіотехніці. Тому що там оці всі коливання і так далі, воно дуже добре описується комплексними числами. Це перший приклад. Другий приклад, коли ви берете, наприклад, коли розвивалася математична логіка. Хибне твердження 0, істинне твердження 1, усі ці таблиці істинності, кому вони були потрібні. А виявляється, прийшла середина 20-го століття, винайшли комп'ютери, і всі комп'ютери побудовані на нулях і одиницях з тією алгеброю, яка була от в алгебрі логіці. Да? Знову ж таки, от абстрактна наука А конгруентного Б за модулем М. Ну кому воно потрібно? Прийшов знову ж таки 20-те століття, з'явилася криптографія, і те, що було абстрактне і здавалося, нащо воно кому треба, воно знову має застосування. Але, в усьому цьому є одне але. Всі ці абстрактні речі, які б вони не були абстрактними, які потім мають застосування,
вони насправді списуються з конкретних речей. Тобто це формалізація якихось відношень у цьому Всесвіті. І от коли я дивився в школі на множину дійсних чисел з операцією додавання і множення, всі ми вчили ці властивості. Да? Ми говорили, дітки, там вчитель вам стояв і казав, дітки, дивіться, от бачите, берете два цілих числа, 5 плюс 3 буде скільки? 8. Да? Він вам показував 5 пальчиків і 3 пальчики. І порахували всі 8 зліво направо. А тепер давайте поміняємо місцями, візьмемо 3 пальчики і 5. Що ми побачимо? Також виявляється 8. Оце, дітки, закон природи. І от, що А плюс Б дорівнює Б плюс Б. Всі ми зі школи знаємо, від перестановки сум доданків, від перестановки доданків сума не змінюється. А все це що? Оце це виливається в ось ці теорії. Таке поняття як група, кільце і поле. От поле це те, от до чого ми звикли. От множина дійсних чисел це поле. Все решта вже назви, там, наприклад, область цілісності чи кільце, це вже, ну скажімо так, воно, мабуть, з'явилося пізніше, от, ніж поле. Тому що ми от звикли працювати з множиною дійсних чисел. Там все виконується. А потім з'являється приклад. Множина цілих чисел. А от множина цілих чисел, там щось не виконується. А що не виконується? Не для кожного елемента існує обернене. Да? І от давай люди розбиратися, в чому ж причина, чому там так, а там так. І от виявляється причина в цих аксіомах. Тобто, от, що ви закладаєте, те воно і виходить. Тобто, ця абстракція, насправді, вона береться, списується з життя. І тому є сенс називати поле полем, область цілісності, областю цілісності і так далі. Тому що це... Так от дивіться, чому кожне поле є областю цілісності? В чому різниця? Різниця в тому, що в області цілісності нам треба довести, що немає дільників нуля. Да? Тобто поле не має дільників нуля. Як це довести? Від супротивного припустимо, що поле має дільники нуля. Тобто, нехай існують елементи А і Б в полі П. Наші дивіться, для дільників нуля, які вони мають бути? А не нульове і Б яке? Не нульове. Так? А не нульове і Б не нульове. Такі, що їхній добуток А на Б все ж таки дорівнює нулю. Нехай існують дільники нуля. Тобто беремо два не нульових числа, але в добутку отримуємо нуль. Але що? У нас число А відмінне від нуля, так? А П – поле. Якщо поле і число А відмінне від нуля, то для нього існує обернення. Правильно? Значить, оскільки А відмінне від нуля, А відмінне від нуля, тоді існує А в ньому спершу. Тоді що ми можемо зробити? Ми можемо обидві частини цього виразу А на Б дорівнює нулю домножити на А в мінус першому зліва. Тобто маємо А в мінус першому на А на Б дорівнює А в мінус першому помножити на 0. Правильно? І тоді що ви отримуєте? А в мінус першому на А буде скільки? Одиниця. Один помножити на Б буде скільки? Б дорівнює справа А в мінус першому помножити на 0. Щоб ми не множили на 0, ми завжди отримуємо 0. Хоча, як ви знаєте, це ще треба довести. Ми маємо на увазі, що при множенні на 0 ви отримуєте 0. Це насправді також, ну, давайте так, якості домашнього завдання вдома спробуйте довести, що з усіх цих аксіом випливає, що множення на 0 дає вам 0. О, умнічка! Прийшли до чого? До суперечності. З чим? З тим, що у нас B відмінне від нуля. Значить, наше припущення про те, що в полі є дільники нуля є яким? Хибним. А значить, в полі дільників нуля немає. А отже, поле є чим? Областю цілісності. Що і треба було довести. Так, значить, так само, як і для
групи і кільця можна вести значення під поле. Да? Значить, непорожня множина F. Непорожня множина F. Поля P, підмножина F поля P називається підполе F підполе поля P. Якщо що? Якщо F відносно праці додавання множення сама є поле. Звертаю вашу увагу, поле це означає що? Що на місце щонайменше два елементи. Тобто вона не просто не порожня, а місце щонайменше два елементи. Так? І так само у вас виконується критерій підполя. Критерій підполя. Правда, критерій підполя треба виправити. Значить, це як критерій підкільця. Давайте я все ж таки зітру критерій підкільця. Довго тримався він у нас. Ну. Значить, теорема 32. Теорема 32, критерій підполя. Значить, F підмножина поля P і F містить щонайменше два елементи. І F містить щонайменше два елементи. F місце щонайменше два елементи. Значить, F буде під полем поля P тоді і лише тоді, коли виконуються такі умови. Дивіться, якщо під поле, кожне поле є чим? Кільцем. Правильно? Значить, що треба, щоб виконувалися аксіоми, ну точніше, щоб виконувалися критерії під кільця. Тобто перші три умови під кільця виконуються. Значить, для, якщо А і Б належать до F, то звідси що випливає? Що А плюс Б також належить до F. Якщо А належить до F, то мінус А також належить до F. Врешті-решт, якщо А належить до F, перепрошую, якщо А і Б належать до F, то тоді добуток АБ належить до F. Да? Оце ви отримали критерії під кільця. А ще додається одна четверта умова, яка, що якщо А належить до F без нуля, то звідси обов'язково випливає, що А в мінус першому також належить до F. Дивіться, яка тут у вас вигода? Давайте порахуємо. Скільки аксіом містить поле? Давайте порахуємо, скільки аксіом містить поле. Поле містить, дивіться, поле це кільце. Ми для кільця порахували скільки? 8 аксіом. Так? Комутативне це 9 аксіома. З одиницею це 10 аксіом. І ще виконується оця друга. Обернений елемент. 11 аксіом. Побачили? Значить, якщо ви знаєте згоди, то 11 аксіом. А тут ви перевіряєте усього 4 умови. Вигоди всі бачать, так? Да? Значить, звертаю вашу увагу, що тут все ж таки треба, щоб F було не менше за 2. Ну і в якості прикладів я вам казав, да, оця Q є під полем цього поля, це є під полем цього поля. Ну, от такі приклади. Так, і. Наостанок. Дуже швидко. Я це все зараз витираю. Пункт 3.6. Ізоморфізм алгебраїчних структур. Насправді це те, заради чого всі ці алгебраїчні структури вводяться.